рукав сказки скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Нес я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Вез я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Рука в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Вез я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Вот как сказки скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Вез я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Рука в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Вез я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Вот как сказки скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Вез я где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. І дубовцем, підписчиком мого каналу, хочу вам показати свою нову цяцьку, будемо так казати. З трактору з мотоблока. Отакий у мене вийшов тракторець. Рульова колонка, значить, це все москвичовське. Сам рульовий механізм, рульова колонка жигулівська. Сошка теж жигулівська. Ну, двигатель, понятно, мотоблочний. Передок повністю весь рульовий зроблений. Теж жигуля. Зроблений жигулівський. Значить, на опорах. Опори, речаги сам зварив з профіля, ой, швелера 8-го, поставив опори, таким образом зроблений рульовий механізм. Протягу ВІС, щоб передок не піднімався, що в мене ще ящичок для інструментів у мене є. Є такий в мене. Значить, рама зроблена, як ви бачите, двойна. Рама двойна, чого? При оранці, ну, при бронуванні, при всьому, там, при спашці, все, ця рама штопориться, ось тут палець в мене є. Рама зроблена на підшипниках, якщо цепляємо фрезу, фрезу я не хотів пускати, не на цеп, не на що, а щоб було так, як заводське. Зняв плиту, підсоєднив фрезу і за то робив двійну раму. Значить, рама разом з коробкою в мене піднімається, опускається. Сідушка стоїть на місці. Часто багато бачив по інтернету відео, що коробка разом з сідушкою, ну, щось мені таке не повністю влаштовує, як кажуть. Що в мене ще є? Є в мене, значить, речаг повишена, понижена передача. Повишена, понижена скорості. О, речаг коробки передач. Переключення коробки передач. Диференціал правий. Диференціал лівий. Це речаг, відповідно, у мене підйом опускання двигателя. Це у мене, значить, речаг. Це у мене йде на... Тут такий зробив своєобразний крепеж. Це у мене йде підйом опускання самого плуга.
Оце в мене йде. Що ще вам таке показати? Тут є такого цікавого. Защита для ремня. Понятно, що це лівий диференціал. Ну, такого, як кажуть, сверхъестественного, нового я нічого не зробив. Колеса теж вивертаються легенько. Що вправо, що вліво. Виворіт достатній. Хватає його. Виворота коліс. Трошки прийшлось погратися. Дуже багато різалось, дуже багато все перекраювалось. Але добився цього результату, що я хотів. От такого плану в мене вийшов тракторець. Педалі в мене тут зробив тільки дві. Зразу зробив три. Щеплення, тормоз та газ. Зараз лишив дві педалі. Чому? Третя педаль, я посчитав, що вона тут, ну, як такового значення велико не грає. Я на педаль щеплення, не знаю, чи вам видно, на педаль щеплення, я там зразу підсуйдунив і тормозну тягу. І в мене свого роду вийшло таке, як, можна сказати, автомат. Трошки зекономив місце для ніг, так як на одну педаль менше. І своїм родом, і як вижимає щеплення, він зразу добре стає, гарно. Отдельно вивів тягу і приварив до цієї ж педалі. Все, більш такого нічого тут сверхъестественного немає. Потім покажу вам при роботі, як він себе буде вести при роботі. При оранці, при посадці, картоплі. Дивіться, слідкуйте за моїми відео. Обов'язково викладу, покажу, як цей трактор буде вести себе при роботі. Всім дякую за увагу. Пишіть свої відгуки, буду радий почитати, почути їх.